доступне житло. 60 новоселів в Бендер отримали ключі від власних квартир. Ковід – антирекорди. Коронавірус продовжує забирати життя придністровців. Коли професія стає покликанням? Про звичайних людей героїчної професії. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас в студії Оксана Крук. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Рівно рік тому Придністров'я приголомшила новина. Зафіксовано перший летальний випадок від COVID-19. Померла 55-річна жінка з Тирасполя. Через рік загинуло 899 чоловік. За минулу добу 10 летальних випадків. Напередодні 18. Стільки ж ще 5 днів тому. За весь час пандемії це антирекордна кількість. Це найвищий показник за день в Європі на мільйон жителів. Нижче нас з пристойним відривом Болгарія. Там померли 203 людини, але населення в 14 разів більше, ніж в Придністров'ї. У наших сусідів статистика також б'є антирекорди. Напередодні в Молдові загинуло 46 чоловік. Там планують знову ввести надзвичайний стан. В Україні також зафіксували найбільшу смертність від COVID-19 із початку пандемії. Минулої доби померло 407 пацієнтів. Світ накриває третя коронахвиля. Придністров'я не виняток. Сьогодні плюс 404 інфікованих. Всього у нас підтверджено 40 тисяч 586 випадків захворювання. У понеділок стартувала вакцинація у Придністров'ї препаратом AstraZeneca. Пункти щеплення діють по всій республіці. Всього їх 11. 3 в Тирасполі, 2 в Бендерах і по одному в кожному райцентрі і Дністровську. Вже більше 120 медпрацівників отримали антидот. Нагадаємо, вакцинація добровільна. Першими вакцинуються співробітники корона-госпіталів перед щепленням тест на ковід. Якщо він негативний і не має ознак ГРВІ, терапевт дає добро на укол. Його роблять і тим, хто вже переніс інфекцію. Зважилася на вакцинацію, бо треба захистити себе. Буваємо в осередках, контактуємо з хворими. Тому це єдиний метод профілактики на цей момент. Немає ніяких відчуттів неприємних. Медсестра добре зробила, швидко. Вакцинують препаратом AstraZeneca. Геннадій Гребінчуков отримав укол в понеділок, почуває себе добре. Я відчуваю себе задовільно, виконую все, що необхідно. В понеділок ввечері був легкий озноб, підвищилася температура тіла 37,3-37,5. Після прийому протизапального препарату стан покращився, я спокійно провів ніч. І на ранок я працездатний. Є легкі симптоми нездужання, такі як при застуді. Це не перше щеплення в моєму житті, і я б сказав, в принципі, нічим не відрізняється від інших. За тиждень у республіці чекають партію Pfizer. Це допомога Всесвітній організації охорони здоров'я. Нещодавно препарат надійшов у Молдову. Для Придністров'я виділили близько 1000 доз. Їх потрібно буде застосувати в перші 5 днів. Це термін зберігання. Хочу нагадати, що вакцинація абсолютно справа добровільна, і жоден медпрацівників примусово вакцинуватися не буде, не кажучи про інші категорії наших громадян. Чекаємо в Придністров'ї і Спутник ВІ. Про постачання домовилися ще в грудні минулого року в Москві. Реалізувати угоду заважає Молдова. Зараз переговори тривають. Президент Вадим Красносельський планує це питання вирішити безпосередньо у російській столиці. Доступне житло за доступною ціною. В Бендерах напередодні здали новий житловий будинок. Недобудову завершили за президентською програмою «Доступне житло». У будинку 60 квартир. У церемонії відкриття п'ятиповерхівки взяв участь президент Вадим Красносельський. Бендери, Кишинівська, 117. Адреса нового житлового будинку. У 90-ті тут планували звести дев'ятиповерхівку, але роботи заморозили. Простояла бетонна коробка майже 30 років. Все навколо заросло. Так тут було трохи більше року тому. Тепер місце не впізнати. У будинку 5 поверхів, 3 під'їзди, 60 квартир. Одна з них тепер належить родині Сергія Моля. У них троє дітей. Тепер всі будуть жити у 4-кімнатній квартирі. Дуже вигідні умови, тому що купити на вторинному ринку ось таку житлоплощу двічі дорожче, ніж ми сьогодні тут придбали. Планування квартир нестандартне. У будинку немає ліфта, його шахта стала додатковою житловою площею. У підсумку вийшла ціла кімната.
Колишній довгобуд тепер житловий будинок. Це вже 10-й об'єкт, який відновили у Придністров'ї. Все за президентською програмою «Доступне житло». Роботник бюджетної сфери. Працівник бюджетної сфери за свою зарплату може придбати житло. Це дуже важливо. Раніше про таке і мріяти не можна було. До будинку підвели комунікації, є світло, вода, газ, електрика і інтернет. Під'їзди облицьовані та освітлені, працюють домофони. У найближчих планах встановити у дворі камери спостереження. Облагородили і прилеглу територію. Тепер замість трави по пояс тут парковка і дитячий майданчик. Отже, будинок в Бендерах здали за програмою «Доступне житло». Відновлення занедбаних довгобудів почали в 2019 році з ініціативи президента. За цей час добудували і здали 10 будинків у Тирасполі, Бендерах, Слободзеї і Григоріополі. А це кілька сотень квартир за ціною набагато нижчою за ринкову. До 23-го року ми плануємо здачу ще 6 будинків. Це один будинок в Бендерах, один в Рибниці, 2 будинки в Кам'янці і 2 ще в Дністровську. У Рибниці і в Кам'янці, якщо пандемія нам не завадить, то ми ведемо в експлуатацію в цьому році. Деякі будівлі до старту програми стояли закинутими десятки років. Будівельники не тільки доводять до ладу сам будинок, а й роблять красиву територію навколо. З'являються під'їзні дороги, парковки, дитячі майданчики. Медалі за порятунок життя, заслужені нагороди тим, хто вже рік на передовій війни з короною. Щоденний ризик і щоденна боротьба. Для лікарів швидкої допомоги червона зона починається з підніжки реанімобіля. Так як ми являємося первичним дзвіном. Так як ми є первинною ланкою, стикаємося першими з хворими, то у нас, звичайно, боялися за свої сім'ї, за своїх родичів, за колектив. На виклики їздили, допомагали хворим, пояснювали ситуацію, щоб не було паніки, тому що хворі теж цим зіткнулися вперше. У трудовій книжці старшої медсестри неврологічного відділення Валентини Штирба єдиний запис, зроблено його 30 років тому. Коли в Кам'янці відкрився інфекційний шпиталь другого рівня, працювати в червону зону пішов весь колектив неврології. Валентина в ньому 3 місяці виконувала обов'язки старшої медсестри. У красній зоні кожен медработник знаходився по 24. У червоній зоні кожен медпрацівник знаходився по 24 години на добу. Відразу якось і страшнувато було, але потім почали звикати до цього і все. Як зазвичай, щодня приходили на роботу, працювали, старалися. Було й важко, тому що були важкі хворі, які мали потребу уваги психологічної і моральної. За 3 місяці роботи ковід-шпиталю в Кам'янці хворобу перемогли близько 400 пацієнтів. З небезпечною інфекцією боролися близько сотні медиків різної кваліфікації. Їхня праця гідно оцінена державою. Більше 30 лікарів і медсестер отримали медалі за порятунок життя. Хочу вас поздравити з сьогоднішнім днем. З наградами. Хочу привітати вас сьогоднішнім днем з нагородами і від імені глави держави, і від себе особисто, від усієї системи охорони здоров'я. Подякувати вам усім за вашу працю, професіоналізм, за ту віддачу пацієнтам в боротьбі за їхнє життя. Терпіння, сил, тому що боротьба продовжується, але всі разом ми з цим впораємося. 2 місяці тому шпиталь другого рівня в Кам'янці згорнули. Інфікованих хворих тепер лікують в сусідній Рибниці. Тільки сьогодні туди відправлено близько 10 чоловік. Комп'ютерний томограф для Дубосару. Ковід-госпіталі почали встановлювати обладнання. На сучасний апарат тут чекали давно. Госпіталь заповнений майже на 100%, поки пацієнтів возять в Рибницю. Комп'ютерний томограф на місці допоможе медикам оперативно ставити діагнози і лікувати хворих. Ми знаходимося на стадії механічного монтажу томографа. Протягом декількох днів повинні закінчити механічний монтаж, установку кабеля і почнемо пусконалагоджувальні роботи. Працюємо старанно, щоб швидше здати об'єкт. Приміщення для томографа почали готувати ще в лютому. Вибрали окремий блок, зробили капітальний ремонт, встановили нову покрівлю. Саме приміщення розділили на 4 зони – кабінет лікаря, пульт управління, сам кабінет з томографом та хол для пацієнтів, де вони зможуть чекати своєї черги. Все вже готово. До речі, цей блок вибрали не випадково. Раніше тут був рентген-кабінет. Стіни досі зберегли свинцеве покриття від радіації. Це важлива умова при роботі сучасного обладнання.
Це 16-зрізовий томограф експрес-класу. Дозволяє робити багато досліджень за день. Як показує практика, це 80-100 обстежень за добу. Це великий потік. Один-два лікарі не встигнуть описати стільки знімків за день. Поки фахівці встановлюють томограф, будівельники облаштовують під'їзні шляхи. До кабінету буде окремий вхід з пандусом. Провести перші дослідження на томографі планують найближчими днями. Професія, що не втрачає престижу, користується глибокою довірою народу, напевно, одна з найбільш відповідальних і небезпечних. Проте навіть це не знижує її привабливість. А про людей, які працюють у цій галузі, називають героями і не дарма. Вони приходять на допомогу при пожежах, повенях, аваріях, землетрусах, рятують рибалок і відпочиваючих на річках та озерах, а то й просто допомагають людям, які, наприклад, ненавмисно зачинили двері в квартиру і не можуть потрапити додому. У першу чергу порятунок людей. Наша професія полягає в цьому – врятувати людину, її здоров'я. Також бувають випадки, коли потрібно рятувати тварин. Але головне – це порятунок людей. Ліквідація наслідків стихійних лих і техногенних катастроф. Якщо вітер сильний, наприклад, дерево повалив, дорогу перекрило, виїжджаємо, розрізаємо, прибираємо. Взимку, коли сніг випадає, на дорогах допомагаємо машинам вибиратися із заметів. І це тільки частина їх роботи. Дмитро Чекал з дитинства хотів стати рятувальником, але йшов до мети не один десяток років. У професії Дмитро лише рік. І вже врятував не одне життя. Цього літа був нагороджений медаллю за порятунок потопаючих. Дністер був піднятий, відповідно, пляж затоплений. І коли вода почала трохи відступати, на перший день ми приїхали на чергування після паводку. І тільки півгодини, як приїхали, чуємо крик. Кричав 16-річний хлопець. Він хотів зайти по пояс у воду, зробив зайвий крок, а коли Дністер піднятий, тече дуже сильно. Його почало нести. Ми побігли відразу за ним. Вдалося хлопця врятувати. Боротьба за стихією, допомога постраждалим та постійний ризик власним життям. Хто вони? Рятівники, герої чи просто люди, які виконують свій обов'язок? Був у нас один випадок. Був у нас один випадок. Зателефонувала жінка, сказала, що здає квартиру чоловіку середніх літ. Він увечері мав вийти на роботу, але не вийшов. Не п'є, завжди виходив. Вона забила тривогу. Ми поїхали за адресою, разом з нею відкрили квартиру. Людини немає. У нього є машина. Ми пішли перевірити. Він стояв на колінах спиною до лобового скла. У нього з рота слина текла. Він не реагував на людей. В результаті з'ясували, що у нього була проривна виразка. Якби ми приїхали пізніше або проігнорували виклик, людина б не дожила до ранку. Героїчний вчинок чи ні, судити можна по-різному. Однозначно можна сказати одне – життя врятовано, тож професія ця насправді героїчна. Вулицею Візитівкою Бендер має стати вулиця Леніна. Великий сквер, пішохідний фонтан біля Палацу культури, нові тротуари та дорога, уздовж велодоріжки двометрової ширини. Бендери майбутнього у 3D-проєкті вже готові. Вулиця не стане пішохідною, її лише відремонтують, покладуть новий асфальт. Але до цього комунальники зроблять ревізію і ремонт підземних мереж. При реалізації проекту, звісно ж, важливо розуміти, кому ми даємо пріоритет. При реалізації проекту важливо розуміти, чому ми віддаємо пріоритет. На першому місці будуть пішоходи, потім велосипедисти, а за ними автомобілісти. Це практика всіх сучасних міст. Роботи розпочнуть від Палацу культури імені Ткаченка вже у квітні. На місці старого фонтану з'явиться зона фонтанів. На радість дітворі пішохідний. Струмені води будуть бити прямо з-під землі. Тут же буде відкритий майданчик для урочистостей. Сквер так і назвуть – музичним. Площа визволення теж зміниться. Музей під відкритим небом і сквер наказ Сталіна об'єднають в один – просторий парк. Але парковку з боку вулиці Суворова збережуть. Организация общественного пространства на площади освобождения, которая будет включать две функциональные зоны. Сквер включатиме дві функціональні зони – тихого відпочинку і експозиційний сквер. Там будуть спеціальні скляні куби для експозиції різної тематики. Краєзнавчі музеї, худмузеї готуватимуть виставки. З таким наповненням, яке буде періодично оновлюватися, ми плануємо створити справжню точку тяжіння.
На нові тротуари уздовж Леніна застелять плитку. Більше стане газонів і алей. Це буде зелений каркас міста. Нікуди не поділася з планів і набережна. Стежка здоров'я в перспективі з'єднає міський пляж з веслувальною базою. Огороджена доріжка з освітленням тягнутиметься вздовж берега Дністра під мостами. Її довжина – 400 метрів. Одне із завдань, яке ми вирішували – об'єднати всі зони одним туристичним пішогодним маршрутом і доповнити його велосипедною інфраструктурою. В рамках міської програми найближчим часом розпочнемо будівництво велопішохідної доріжки. Загалом зв'язати Бендерські сквери між собою – одна з основних ідей концепції розвитку міста. Проект планують реалізувати протягом кількох років, вже в квітні почнуть перший етап. Взяти участь в оновленні Бендер можуть і самі містяни. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у п'ятницю. Зустріч о 17-й годині на Першому Придністровському. Бувайте здорові!